що, тоді отримуй від цього таке і давай 5 на 6 собачок. Школярка Інна страждає онкозахворюванням не перший рік. Каже, легшає на душі, коли отримує подарунки від небайдужих людей. Для тяжкохворих, говорить, це моральна підтримка. Тому році мені подарували подушку. Дуже приємно, що так людям допомагають, дітям таким, що лежать в больниці. Їм дуже це приємно. Чого людям головне – желати здоров'я. Головне, щоб було здоров'я. Скажи спасіба. Тетяні, вам спасіба. Для хворих дітей важливі не стільки подарунки, скільки увага, каже педагог Тетяна Ситник. Якщо приділяти їм достатньо часу та любові, вони отримують більше шансів на одужання. І додає, малі з нетерпінням чекають на волонтерів. Для кожного дитини дуже важливо в праздник Святого Ніколая отримати подарунок, тому що вони повинні знати, що, знаходясь в лікарні, вони отримують не тільки біль, але ще і радість, і найголовніше – виконання їх заветного бажання. Забирай свій подарунок. Зі святом. Дякую. Подарунки для дітей купували небайдужі полтавці. Про їхні бажання дізнавалися з листів на ялинці, що стоїть у міському будинку культури. Цього року наряджали її двічі, адже охочих допомагати дітям суттєво побільшало, говорить директор будинку Оксана Дейнега. Кому не вистачило листів, приходили до нас і залишали кошти на інтернет-антену, яка незабаром з'явиться у онкогематології в цьому відділенні. І всі абсолютно, хто знаходиться в цьому відділенні, зможуть користуватися інтернетом без абонплати. Нагадаємо, благодійну акцію для онкохворих дітей журналісти Лтави провели у рамках акції «Дарунки Святого Миколая». Влаштовують її 12-й рік поспіль. Телемарафон на нашому телеканалі наживо стартує о 16:45. Анна Комар і Наталія Святцева, Полтавські телевізійні новини.